Прогноз погоди на середу, 27 вересня. Схід сонця 6 година 44 хвилини, захід 18 година 41 хвилина. Місяць у Стрільці, 8-ма місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 3,1. В Миколаєві був зафіксований у 1977 році, а найвищий – плюс 30,1 у 2015 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру 27 вересня 2017 року, у Миколаєві та області очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 771 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 36%. В Миколаєві нічна температура плюс 9 градусів, а в день плюс 18 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 8, плюс 9 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 17, плюс 18 градусів.